38 тисяч залетіло моє відео, отримала ну, порядочно, ну, в одному там, де на 138, ну так, просто можна сказати, без хейту, а в тому, що в моїй групі на 70 тисяч друге відео залетіло, група моя називається «Квітковий демократ», там, звісно, люди офігіли просто. Скільки всякої хуйні пише, це просто капець. Не нравиться, ти пролистуй і йди собі далі. Що ти пишеш? Звісно, ви ж не будете такого ходити з ящиками, так як я. Звісно, ні, та я хожу, тому що я заробляю гроші своїми руками. Стараюся, знімаю відео, рекламую свій товар. Звісно, а ви написали, покакали та й пішли. То так і ж буде. Срач скрізь розводиться. А якщо ви будете закачувати рукава і будете пахати, так як усі дівчата, які підписуються на мене, слідкують за мною, вони всі кажуть, ти мене надихаєш на роботу, на надії, на якісь. Звісно, надихаю, тому що краще надихати людей, ти будеш надихати людей тільки своїми діями, тими, які ти робиш. От я пішла, не постіснялася, у магазин попросила ці ящики. Я думала, кілограм 15, я думаю, тут кілограм 20 їх. Несу і нічого, і не гнуся. От, лопатку забили, мабуть, наші знайомі. А може і ні. От, тому такі діла, до чого я вам веду. Підписуйтесь на мою сторіночку. Гляньте, які шикарні рослини. Ось тут біля будинку ростуть парки. Оце все, бачите, так гарно. Ви бачите красоту. Це все людська праця. Все людська праця. Тому потрібно цінувати і не нравиться щось, йди шукайте, що нравиться. А нравиться, підписуйтеся, і я вам бажаю добра, натхнення і всього-всього найкращого.